Практически 5 месяцев прошло, и вы поняли аж ничего. И нам с вами придется сегодня распрощаться. И хочу все же немножко, но извиниться перед теми, кто пострадает от моего решения. Но извините, есть более правильные приоритеты. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильною настанно політь бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде. Вірною слухняно, нехай вона щоразу служить вам. Хоч і живе своїм живим життям. Ну а тепер, як завжди по традиції. Салют, піпл! З вами Хьюман, мінус один окупант, мінус один колаборант. І як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, напередодні запуску нового покоління відеокарточок, що NVIDIA, що AMD, мають певні проблеми, тому що дуже-дуже багато зараз наплив відеокарт, саме які нинішнього покоління RTX 3000 серії, тобто Ампер, та RX 6000 серії. Карток зараз просто забагато, особливо минулого використання. А от попит на них зараз не такий вже й високий. Знову ж таки, тому що скоро виходять нові. А я вам вже неодноразово казав ще раніше, що обидві компанії, вони повинні знизити свої цінники на RRC. А поки що ніхто цього не зробив. А це все зараз означає, що в принципі рекомендовані роздрібні ціни тупо ігноруються. Ну просто подивіться на ринок. Я маю на увазі не Україну, а загалом. Навіть Китай, Європу та Сполучені Штати Америки. Є карти, нові навіть, які зараз продаються, навіть не БУ, БВ, вони дешевше, ніж на старті. Но нині відомо, що в Китаї на передньому краї боротьби графічних процесорів-майнерів проти геймерів, ну зараз вплинув на значне падіння цін на графічні процесори поточного покоління. Не наступного. Поточного. Роздрібні продавці знижують ціни, тоді як майнери зараз масово продають свої карти, створюючи дуже конкурентний ринок GPU. І про це нам повідомив учасник форуму Baidu, який зібрав останні ціни на кожну картку. І от дивіться, лише минулого тижня флагманську модель RTX 3090 Ti вона продавалася по 9500 юанів, тобто 1415 доларів США. А це на 38% нижче за RRC. Далі у нас з вами є RTX 3090 звичайна, яку зараз можна знайти всього за 1266 доларів США, а це майже на 29% нижче від RRC. Проте зміна ціни вона вплинула не лише на NVIDIA, але й на AMD. Будь ласка, Radeon RX 6900 XT тепер можна знайти за ціною 744 бакси, а це на 37,5% нижче від початкової ціни. А якщо спиратися на діаграму, то вона показує найнижчі роздрібні ціни для кожного, як Radeon, так і GeForce. Тож тепер ми бачимо, що жодна карта більше не продається за RRC. І виходить, що в середньому ціни на нові моделі Radeon RX 6000 на 20% нижче від RRC. Ну а для NVIDIA десь на 19%. Тож так, деякі з вас можуть ризикнути та купити собі відеокарту на Алі, тобто у Китаї. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDK Offers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Опа, друзі, стала інформація відома, що один з партнерів AMD, він знизив ціну на відеокарточку NVIDIA RTX Founders Edition RTX 3090 Ti. Я вам нагадую, що картка, яка була запущена ще у березні за RRC в 2000 баксів, вона нині доступна за 1600. А це, вибачте мене, значне зниження для найшвидкої моделі NVIDIA. Тобто, графічний процесор на базі NVIDIA AD102, вона була випущена саме тоді, коли ціни на GPU почали стрімко падати, ну, до кінця першого кварталу. А що є результатом краху ринку криптовалюти і надлишку пропозицій відеокарт RTX 30 серії. І, до речі, вся ця інфа про партнера Best Buy. Проте ж ви враховуєте, що це не офіційне зниження цін, а радше роздрібна знижка. І, ймовірно, ця знижка є лише початком того, що NVIDIA та роздрібні продавці знижують ціни на GPU RTX 30. А липень-вересень стануть останніми місяцями, коли роздрібні торговці все ще зможуть продавати значну кількість графічних процесорів RTX Ampere. Тож незабаром ми побачимо виток інформації та, ймовірно, офіційне підтвердження запуску графічного процесора RTX 40 наступного покоління. Ну і що, як завжди, вплине на продажі поточного покоління. Рухаємося далі. Вебсайт із посиланням на власні джерела стверджує, що вже
вже цього тижня NVIDIA офіційно, підкреслюю, офіційно знизить ціни на свої високоякісні моделі RTX 30. Проте зменшення ціни стосується лише преміум-карт, тобто RTX 3080 та вище. І все це без згадки про, скажімо так, дешеві карти. Ну а згідно з цією інформацією, RTX 3090 Ti коштуватиме $5500 США, що на $500 менше від офіційної роздрібної ціни. Ну а RTX 3090 звичайно коштуватиме на $200 США дешевше з новим цінником у $1300. Крім того, це також вплинуло на ціни відеокарточок RTX 3080 Ti та 3080 на 12 ГБ. Тож можна очікувати щонайменше ціну знижену на $100 від RRC. Більше того, фіскальні фінансові результати NVIDIA за квартал будуть відомі до кінця цього місяця. А це може бути причиною того, чому компанія просуває роздрібним торговцям і партнерам AEC Board дешевші товари. Тобто це може бути останній шанс продати більшість цих карт ще до того, як NVIDIA представить серію RTX 40, ну, приблизно вересні-жовтні цього року. Ну, як завжди, я щиро вдячний тим, хто підтримує мене підпискою на Patreon та донатами на стрімах. А зараз це наразі так, друзі, єдиний дохід фултайм блогера YouTube. Тож, якщо ви хочете долучитись до поширення та розвитку україномовного контенту YouTube, то, ну, $1 реально буде достатньо в місяць. І якщо що, всі активні посилання у мене знаходяться під відосом. Дякую. Тепер переходимо з вами до карт Intel, які наче є, але і наче й нема. Тож, відеокарта Intel Arc A750 – це модель вищого середнього класу, яка була включена в драйвери вже в місяці тому. Однак компанія не підтвердила і не анонсувала більше графічних процесорів для настільних комп'ютерів, лише Arc A380 початкового рівня. Проте, за іронією долі, перші фотографії A750 насправді взяти з огляду A380 від нашого IT-товариша зі штатів Nexus Gamer. І по суті, це найперший огляд настільного графічного процесора Arc із США. Gamers Nexus вже тестує цю відеокарту, проте, ну, офіційних результатів поки що ми не отримали. Тому наразі, ну, важко сказати, наскільки буде кращою Intel Arc A730 проти тієї ж карточки Intel Arc A380. Все десктопне, у ПК, не ноутбук. Нещодавно знайшлась інформація, дуже цікава, щодо відеокарточок від AMD, але на RDNA 3. Але потім всю цю інфу вилучили, тому що вона знаходилася в одному з кодів Linux. А тепер уважно. У патчі перераховано MCD Instance NUM, який являється кількістю передбачуваних матриць комплексу пам'яті контролера для архітектури RDNA 3 Navi 31. Так, я розумію, важко, але слухайте далі. Цікаво те, що всього через тиждень AMD змінила MCD на UMC Node. Ну, от нібито, щоб приховати витік інформації. І якщо це правда, то все це підтвердить попередні чутки про те, що Navi 31 має один GCD, тобто Graphics Complex Die, і містить MCD. Не зрозуміли? Пояснюю. А це означає, що карта має 384 розрядну шину пам'яті та, швидше за все, загалом 192 МБ Infinity Cache, або ж навіть 384, якщо AMD використовуватиме V-Cache поверх кожного MCD, як пропонує Kepler. Ну, Kepler – це, скажімо так, ресурс. Тож, завдяки 384 розрядній шині пам'яті та пам'яті, звичайно, GDDR6, що працює лише на швидкості 18 Гбіт в секунду, пропускна здатність флагманського серії RX 7900 може досягати 864 гігабайти в секунду. А це на 50% швидше, ніж у RX 6950 XT. І якщо що, то це нинішній флагман AMD. Ну так от, це значення не включає пропускну здатність Infinity Cache. І крім того, розмір Infinity Cache 192 МБ буде на 50% більшим, ніж у Navi 21. Ну що, друзі, як вам інфа? Напишіть в коментарях. Ну і напишіть, будь ласка, як вам інформація про IT-новини українською. Мені цікаво дізнатися. Ну і не забувайте також підписуватись на мій стрімерський канал та на ігрові. Ну і хто хоче, підтримайте на Patreon. Ну а наразі в мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human. І як завжди, кайфової вам гри.